Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія». «Спортландія» – у нас купують і чемпіони, і любителі спорту. Ми поможемо стати кіровоградцем здоровими і спортивними. Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. П'ятнадцять медалей на чемпіонаті України завоювали вихованці обласної федерації «Шинк Йокушинкай карате». Змагання проходили в Олександрії і зібрали більше 130 учасників з 10 областей країни – Києва та Донецька. Про олімпійські перспективи цього виду єдиноборств говорив на відкритті змагань президент обласної федерації Олександр Кузьмін. Я, як председатель Олімпійського комітету в Кіровоградській області, обіцяю вам зробити все, що я можу зробити, і лобірувати наші інтереси так, щоб наш вид спорту на Олімпійських іграх в Токіо в 2020 році зайняв достойне місце. Чемпіонат провели у номінаціях ката та коміте. Молодші юноші і дівчатки 2000-2005 року народження в розділі ката. І в розділі ката і коміте 96-97 року народження юніори і юніорки. Світлана Лагно з Олександрії на турнірі виступала після молодіжного чемпіонату Європи у Литві, де дівчина стала бронзовою призеркою змагань. Сама собі поставила планку, що потрібно виграти цей чемпіонат, тому що якби до цього було вже 3 чемпіонати Європи виграні. Завжди є якісь причини, мабуть, не вистачило тренувань або якась моя власна помилка. Змагання у Литві стали для дівчини перехідними з юніорів до молоді. З першого мого поєдинку я зрозуміла, що потрібно працювати, викладуватися в кожному поєдинку наповну. А в юніор, як я виступала по юніорів, то було полегше. Найчисельнішу команду привезли львів'яни – 36 спортсменів. А от з Донецька приїхав лише один каратист. Із цієї збірної команди у нас, который исколесили всю Европу, остался один человек, который 5 месяцев жил в Одессе в связи с данной ситуацией. И вот только он нас на прошлой неделе приехал в Донецк, вернулся, мы с ним успели 3 тренировки потренироваться, и вот мы здесь. Чемпионат Украины – приоритетный старт, каже президент Донецкой Федерации. Проехали мы 5 блокпостов и приехали на соревнования, потому что чемпіонат України для нас являється одним із пріоритетних в нашій сфері, тому що виграє національний чемпіонат, можна участвувати в чемпіонатах Європи. Донеччанин Євген Борисенко посів 3-е місце в коміте і отримав приз за волю до перемоги. А командну першість розіграли майстри татамі з Львівської та Кіровоградської областей. По дітям та юнакам кращими стали львів'яни, по дорослим каратистам – наші земляки, які завоювали 6 золотих, 4 срібні та 5 бронзових медалей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.